В Україні новий стрибок смертності від ковіду. 143 людини вчора померли. Це найбільше число добових втрат від початку червня. Медики кажуть, кількість хворих у лікарнях нині зростає лавиноподібними темпами. І у більшості важкий перебіг недуги. Приміром, у Запоріжжі пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, удвічі більше, ніж торік. Про ситуацію в регіонах – наші кореспонденти. Дніпропетровщина нині лідерка з добової захворюваності. Учора в області підтвердили 595 нових випадків зараження. Збільшується кількість ліжок при завантаженості. І вже будемо сьогодні звертатись в Міністерство охорони здоров'я про дозвіл відкрити ще один заклад. У Кам'янському спалах захворюваності у коледжі фізичного виховання. Ковід тут підтвердили у 4 студентів, 2 викладачів та 4 співробітників. Усі вони не були вакцинованими. Разом з ними 34 людини примусово відправили на самоізоляцію. Коледж нині порожній. На місцях лише адміністрація. Рівень вакцинації викладачів та персоналу цього коледжу ледве дотягує до 30%. З 32 педагогів ковід-сертифікати мають лише 10. Люди похилого віку, да, вони бояться вакцинуватися. У нас в основному адміністративно-хазяйсний персонал, допоміжний персонал, да, це люди, пенсіонери, люди похилого віку. Да. Викладачі більш контактні. Да. На Одещині минулої доби зафіксували 431 випадок зараження. 18 людей померли від ускладнень. Такої смертності у області не було з весни. У більшості пацієнтів діагностують новий та більш агресивніший штам Дельта. З такими темпами у ковідних лікарнях скоро закінчаться вільні місця, кажуть медики. Обласна клінічна лікарня, яка є опорною, заповнена вже на 80%. Тут бракує медикаментів. Родичів хворих просять купувати ліки власним коштом. Хоча згідно протоколу МОЗу всі медикаменти мають надаватися безкоштовно. Коли батька подивилися лікарі, було озвучено, що йому потрібен препарат на лікування 24 тисячі, коштують ці 6 ампул. От у чому справа. Тобто закупівна ціна 680, а в аптеці ця ампула коштує 3400. Після розголосу медики знайшли препарат в інших лікарнях, та врятувати батька Аліни вже не вдалося. Ми отримали в марті такі препарати 50 доз на пікі заболіваємості. В июні у нас закончились. З началом волни ми написали заявку опять. Я думаю, неділю-дві буде розподілення централізоване. У Харкові до обласної дитячої інфекційної лікарні останні 2 тижні привозять від 30 до 50 дітей щодня. Діагноз ковід підтверджується як у кількамісячних малюків, так і у підлітків. Симптоми, кажуть лікарі, дуже схожі на звичайне ГРВІ. Але чим менша дитина, тим більше може виникати ускладнень, кажуть медики. Наприклад, кишкові розлади, інтоксикація, судоми, втрата свідомості. У реанімації сьогодні 4 малюків. День назад зняли 2-літнього ребенка з апарата, і він зі вспомогательної вентиляції, і він на сьогоднішній день вже самостійно, періодично з підтримкою кислородної, дихає. Він на апараті пробув десь порядка, мабуть, 8-10 днів, немало. Запорізькі медики називають ситуацію із нинішнім зростанням захворюваності набагато скрутнішою, ніж була у попередній піковий період. У ковідне відділення інфекційної лікарні поспіхом доставляють ліжка. Нині лише у відділенні інтенсивної терапії б'ються за життя 12 украй тяжких пацієнтів із ковідом. Усі на кисневій підтримці. Лікарі зізнаються, такої навали заслаблих зі складним перебігом недуги не бачили і під час попередніх хвиль пандемії. І, до речі, кажуть, серед тутешніх пацієнтів жодного вакцинованого. Завідувач реанімації каже, вік його пацієнтів значно помолодшав. Нині тут рятують 36-річних. Починаючи з кінця серпня, от вересень, місяць, лавинообразно йде зріст потоку хворих. Кількість пацієнтів на апараті штучної вентиляції легень вдвічі більше, ніж те, що було в тому році. Посадовці, які зібралися сьогодні на термінову нараду, кажуть, це все через Дельту. Цей штам виявляють чи не в кожному зразку, що його віддають на перевірку. 97% мали так само ознаки мутаційного дельтавірусу. Минулої доби ми мали 500 випадків. Сьогодні область отримала майже 1000 доз протиковідного препарату, доправленого в Україну зі США в якості гуманітарної допомоги. Усю партію обіцяють справедливо розподілити між усіма медзакладами регіону. Андрій Почтів, Анастасія Кожушко, Марія Малевська та Софія Богуцька. Програма «Вікна» СТБ.